Алі Банат, бізнесмен та мільйонер, жив на широку ногу. У свої 29 він міг собі це дозволити. Їздив на Феррарі Спайдер, купував дорогі прикраси та брендовий одяг. Його життя кардинально змінилося, коли йому діагностували рак в останній стадії. Після вироку лікарів Алі не впав в депресію. Він роздав всі свої гроші нужденним і заснував благодійний фонд. Він їздив до країн Африки. Завдяки йому там були побудовані мечеті, школи для сиріт та лікарні. Свою хворобу чоловік називав Божим даром, який був посланий йому, аби усвідомити істинний сенс життя. Замість відведених медиками 7 місяців, Алі Банат прожив 3 роки. Багатство – це лише засіб допомагати іншим людям.